Не знаю, чи чуть би мене, чи не чуть із-за музики, але такими, як підійшли, ніби вже на території, де відбувається цей захід. Ось якась інсталяція. Це не старі засоби праці, ти ж це старі, це лопата. Це старі засоби праці поколено, тим люди раніше працювали. Ну, пройдемося по фотографіях. Ракушняк, будівельний матеріал, з нього зроблені ці будинки, які на хуторах є, а також робітники, які цим займалися. От так, закінчили на це, потім буде щось далі показано, попутно якраз будиночок такий, і територія вся ця буде, там вона, машина з якимись напоями чи з чимось подібним. Людей не дуже багато. Et encore un grand bravo à elle. Vous pouvez encore les applaudir bien fort, je pense, s'il vous plaît. Ça, що ще тут є? Так, що це у нас таке? А це раніше такі були учнівські парти, я так розумію. Ну, для тих, хто постарше, я думаю, це не є якась така несподіванка. От як вироблялося молоко і молочні продукти на цьому плакаті. Учні школи. Вело, велосипед. О. А це в нас кімната. Я так розумію, швидше за все кухня. Грає патефон. Керосинова лампа. Лямп. Машинка швейна. Кровать металева. Ну і все інше. Йдемо далі. Так, ну там торгівля, я туди підходити не буду, бо мене будуть запитувати, що я хочу, а я відповідно їм не можу пояснити. Так, тут також якась торгівля, кава, лимонада і тому подібне. Так, поки що перервемося.